EcoFlow моделька Delta 2. Розбираємо детально інструкція від А до Я. Вітаю, друзі! І так, будемо розбирати EcoFlow. Ось така вона спереду у нас. Що нам для цього знадобиться? Для початку прямі руки. І уважність, і ще раз уважність. Лопатка, відкрутка. Відкруткою піддіваємо легенько кришку. Можна зафіксувати. Далі беремо лопатку. Так, ось так, наче в кадрі. І піддіваємо обережно, не поспішаючи. Не лякаємося, це нормальний звук. Там защілки. Все, відкрутку можна прибрати. Тепер, бачите, вона місцями сама вискакує. Місцями треба допомогти. Все. Ще раз защіпки. Бачите? І з цієї сторони. Все просто. Далі 6 гвинтів. Для цього нам знадобиться насадка ось така. PH2. Ставимо, відкручуємо. Відкрутили всі гвинти. Гвинти я намисно не дістаю. Вони залишаться там. Бачите, щоб їх нікуди не ділися. Можна кришечку легесеньку ось так в двох місцях прикріпити. Все, гвинти там. Тепер саме найважливіше. Станція повинна обов'язково бути вимкнена. Якщо у вас проблема не так, як тут з акумулятором, а з іншим, то станція повинна обов'язково бути вимкнена. Так, перевертаємо ось так, мені так зручніше буде. Беремо звичайний зігнутий пінцет. І починаємо робити ось таким чином. Витягнули. Далі підчіпляємо. Бачите, я заводжу, і воно, в принципі, більш-менш легенько виймається. Далі. Можете себе забезпечити. Заздалегідь перед тим, як робити всі ці дії, викручувати. До речі, ще важливий фактор зараз покажу. Зніміть живлення, вирішення живлення, роз'єм з передньої панелі. Значить, передня панель. Я не знаю, як вам зручніше буде показувати, чи ось так. Ні, так вона в кадр не влазить. Тоді, значить, буде ось так. До речі, я щось забувся, головний нюанс. Фонову музику вам. Бо почитав відгуки, коментарі, тобто, пишуть, що краще з фоновою музикою відео. Припіднімаєте вгору, ось тут, коннектор, не лякаємося, просто припіднімаємо вгору. Раз, і виїхало. Все. Тут чіпати нічого не треба. Ніяких гвинтів там прихованих, нічого нема. Ось панель. Ось так вона вимається. Ось пази, бачите? Все. З цим розібралися, сподіваюся. Прибрали в сторону. Все, ви знеструмили. Принаймні увімкнути тепер буде складно. Можна ще витягнути все з БМС, наскільки я пам'ятаю, де дріт. Далі. Головний фактор я вам ще не показав. Так просто, ну, теоретично воно у вас вийметься, практично краще все ж таки зробити то, що я вам зараз пораджу. Так, я боюсь, що фонова музика буде мене перекрикувати, треба трошки тихіше. Ось так. Значить, відкриваєте кришечку, берете ту ж саму відкрутку і обережно відкручуйте цю шайбу. Шайбу запобіжника.
Зняли. Все, тут можна закрити кришку. Ставимо на місце. Далі відкручуємо всі по колу гвинти. До гвинтів, ось тут вони два. Ось, бачите, біля конденсаторів. Ми до тих гвинтів, то гвинти з плати БМС. До них ми забираємося в останню чергу. Наголошую. З кулерами. Ага, знову не в кадрі. Вибачайте, здорова станція. Займає місце. З гвинтами кулерів уважно, зараз поясню. Їх можна не виймати. Викручуючи, припіднімаєте кулер, гвинт далі тут тримається на різьбі. Він нікуди не дінеться. За це не переживайте. Тобто викручуйте почергово. Лівий, правий, лівий, правий. Щоб мали можливість. Ось тут вже почав викручуватись. Тобто він тримається, повторюсь, на різьбі. Тобто воно нікуди не дінеться. Далі, щоб його викрутити, треба викручувати повноцінно. Це зручно, щоб гвинтики потім не плутались. Вони відрізняються від гвинтів, ті, що тримають материнську плату. Або плату управління, як вам зручніше називати її. Да, вибачайте, трошки камера фокус на руки хоче. Але по-іншому ніяк. Ось дивіться. Я намисно викрутив, бачите? Гвинт на різьбі, він нікуди не дівається. Вертаємо, звісно, його на місце. І все. Ось таким чином. Кулера всі однакові. Можна на кубку, але в принципі потім по напрямку самих шлейфів, дротів вірніше, ви зрозумієте, які куди для зручності, не більш того. Далі. Так, ось так, наче в кадрі. По колу, повторюсь, по колу викручуємо всі гвинти. Бачите, вони йдуть шайбами, вони відрізняються. З гвинтами акуратно беріть, обережно, щоб вони впали. О, не впали на плату, тільки хотів сказати, а він загубився, пішов. Ну, туди окей, нічого страшного. Сам сказав, сам зробив, називається. А взагалі краще б битка була гарно намагнічена. Я цю навмисно розмагнітив, тому що щоб гвинти в кришці залишились. Але як бачите, тут треба було все ж таки намагнітити. Беремо руками обережно і все. Так, перевіряємо, чи всі гвинти виключені. Так, ось тут була стяжка, станція вже розбиралася, зразу кажу. Просто інформую, що ось тут стяжка і там далі буде стяжка. Їх треба буде просто відкусити. Оці роз'єми можна не виймати, дроти можна не відпаювати. Перевіряємо, чи всі гвинти виключені. Всі. Повторюю, станція повинна знеструмлена бути. Відкручуємо гвинти БМС. Вони такі ж самі, можна на кубку покласти. Так, бітки все ж таки краще намагнічені мати. Є, з цим ми розібралися. Далі, ось це ще заземлення. Його можна легесенько на місце зразу прикрутити. Все. Далі, так само припіднімається оця панелька вгору. Ось таким чином. Вона тугенька, от тут буде йти та легше була. Вона піднімається разом з платою, тобто в плату не впирайтеся, впирайтеся в корпус. Є, ось там гвинтик пішов гуляти. І оскільки ми викрутили шайбу запобіжника, можна її обережно зняти в сторону. Все, ми прибрали. Гвинтик в корпусі чи тут? Зараз подивимось. Мабуть, в корпусі десь впав. І обережно піднімаємо загальну плату центральну. Раз.
Шукаю гвинтик. Щось я його там не бачу в корпусі. І тут не бачу. Зараз знайдемо. І ось центральна плата. Знову ж таки не влазить кадр. Вибачайте. І плата виходів. А вхід у нас, де ти є? Ось. Вхід знаходиться на центральній платі. Прибираємо в сторону. Далі, ось цією пластиною вона не прикручена уважно, просто рівно піднімаєте. Все, бачите, підняли, зняли, там нічого немає. Так само прибрали. Так, куди ж гепнувся гвинтик? Що, до акумуляторів полетів? Ну, ми туди теж доберемося зараз. Так, далі відключуємо раз і два конектори. Прибираємо. Потім наліпочка. Обережненько її відклеїмо. Прибрали. Плата BMS. Плата BMS так само прикручена по колу, і ось це у нас живлення самого акумулятора. Не натискайте кнопку, інакше ви активуєте плату BMS. Тобто вона так само повинна бути знеструмлена. Так, і мабуть я візьму для безпеки відкрутку. Вона намагнічена 100%. Ось, бачите, тримає. Гвинтики тут інші зовсім. Тому з гвинтами плати ви їх не напутаєте. Так само відкручуємо. Так, трошки довше, але так безпечніше. Знову ж таки, уважно перевіряємо і відкручуємо ось ці два. Інакше у вас плата BMS не зніметься. Ці два такі ж самі, як на центральній платі. Їх можна або туди, або я роблю, наприклад, мені зручніше зробити ось так. Бачите, я їх ставлю на місце. Ось таким чином. І це просто в сторону до кольорів відклав. Все. Майже все зроблено. Ще раз перепровірили. О, бачите, не побачив. За резисторами не видно було одного гвинтика. А вам, мабуть, вам якраз камерою його було краще видно. Ну і окей. Прибрали. Тому я кажу, ще раз уважно перевіряйте, чи все ви відкрутили. Уважно, вкотре наголошую. Все, тепер можна гарно затиснуті, відкручувати гвинти плати BMS. Вони знову ж таки такі самі, як на центральній платі, тому можна до кубки або окремо, як вам зручніше. Уважно дивіться, щоб ось тут, де ти там є, ось світлодіод, він не світився перед тим, як ви будете розвивати плату BMS. Інакше вона у вас увімкнена. Беретесь ось тут, просто підняли. Все. Плата BMS у нас знята. Так само пішла в сторону. Акумулятор. Акумулятор має наліпку. І при бажанні можна зняти за потреби. Повторюсь, це вже розбиралося, тестувалося. Тут зовсім інше буде відео. Це все я потім поясню, покажу. Ось ці гвинти немає сенсу відкручувати, якщо ви не плануєте зривати ось цю лазерну зварку. Якщо плануєте зривати, тоді можете, звісно, викручувати. А так, плата ця не зніметься, вона тримається на лазерному зварюванні. Вертаємо назад. Беремо, тут же можна взяти ці, вони теж відрізняються, вони зовсім товстючі, тому навряд чи наплутаєте. Все, є.
Викрутили акумулятор. Так, і ще забувся сказати, що ці коннектори залиті, заводи йдуть клеєм. Місцями треба буде вичистити клей, тому що воно не буде зніматися. Все, можна піднімати його просто вгору. Раз. О, як бачите, індикатор червоний. Тут у нас було залиття. І от сюди. По суті, в принципі, станція розібрана. І немало важливий фактор. На всіх деталях, бачите, є стрілочки, а тут відсутні. Пояснюю, немало важливий фактор. Ось ці стрілочки тут. Видно там вам? Ось ці стрілочки тут. Зараз приберу, щоб у нас в кадр більше влазило. Так, що вам взяти таке? Де кришка? Незручно мені брати, щоб вам все показати. Ну, коротше, на всіх цих є стрілочки. Тобто наплутати, неправильно поставити буде складно. Ну, єдине, що де немає стрілочок, то я... хоча ні, чекайте, я вас дезінформую. І тут стрілочка є, бачите, вона під наліпкою. У мене просто тут мітка, тому наплутати складно. І знову ж таки, у вас тут земля, теж наплутати складно. Але як бачите, там теж стрілочка є. Знизу її немає. Тобто, там, де стрілочки, ви ставите в сторону стрілочок. Там, де стрілочок немає, ви відповідно ставите не в сторону стрілочок. Все просто. Ось таким чином розбирається наша станція зарядна. Ось такого типу там стоять акумулятори. Світло не бликуй, будь ласка. Ставте на паузу, читайте. Ну і тут, як бачите, проблема з однією з банок. Тому розбираю другий раз. Знімаємо наліпочку і все. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!